Drodzy bracia w kapłaństwie Chrystusowym, drodzy pielgrzymi z Polski, dobroczyńcy tego kościoła, przedczesni otcy, drogi bohoposwiaczeni osoby, szanowni przedstawnicy władzy, rozlubleni u Chrysty braty i sestry. Uroczystość blażennego Jakowa Strepy, pokrowitela naszej lwiwskiej archidiecezji, zbierajemy się w świątyni w Chyrowi, щоб здійснити важливий літургійний обряд консекрації храму. В історії цієї святині вже двічі відбувався такий обряд. Перший у 1710 році, після побудови храму, і другий раз 120 років тому, після того, як святиня була розбудована. Сьогодні звершуємо третій раз освячення. Консекруємо знову святиню після відбудови, перед якою за комуністичних часів було її знищено і зневажено. Завдяки багатьом людям доброї волі, наполегливості парафіян і праці багатьох священників храм відбудовано. Добре знаємо, що потрібно було багато зусиль для того, щоб Хирівська святиня виглядала так, як сьогодні. Спочатку чимало старань, щоб віддали нам храм, потім здобути матеріальні засоби, здіяти різні церковні інституції, вкласти багато праці та труду різних спеціалістів. Тому сьогоднішня урочистість має підвійний характер – винагородження за зневаження Божого дому і подяки за його відновлення і того, що ми є свідками і співучасниками великих Божих діл, які тут і тепер відбуваються на наших очах. Знаємо, що парафія в Хирові на початку відродження збиралася в каплиці, організованій в приватному будинку, а потім у повертовному храмі, який був підділений на два поверхи. Довгою був шлях до того, щоб повернути цьому Божому дому такий вигляд, яким він має тепер. Тому радіймо і веселімося, бо в Хирові можемо милуватися католицькою святиною і славити в ній Бога. Складаймо на вівтарі наші подячні молитви і просимо Боже провидіння, щоб благословило і оберігало всіх добродіїв храму, список яких є дуже довгий. Добре це знає настоятель отець Володимир Строгуш, тому на його руки складаємо подяку для них усіх. Возлюблені у Христі брати і сестри, входячи до цієї святині, варто собі усвідомити, що коли ведемо мову про церкву, то під тим словом криються два значення. Спочатку на думку спадає нам будинок, де звершується свята літургія і таїнства. Вона є дуже потрібною, щоб в одному спеціальному місці могло зустрічатися людське життя з життям всемогутнього Бога. Є ще і друге значення церкви, набагато важливіше, про яке святий апостол Павло в листі до Коринтян так говорить. Церква є тілом Христа, що означає, що вона сформована згідно задуму Христа як спільнота спасіння і є його справою. Господь неустанно будує церкву, Ісус і надалі в ній живе і діє.
Церква йому належить і залишиться на віки Христовою, тому треба, щоб ми були вірними дітьми церкви, яку становимо. Якщо нашим життям і вірою кажемо Христові «так», то треба і церкві життям і вірою говорити «так», бо Ісус сказав до апостолів і їхніх послідовників: «Хто вас слухає, слухає мене, а хто гордує вами, гордує і мною, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене». Це правда, що церква становлять також недосконалі і грішні люди. Але чи Ісус не знав того, що наша віра в церкву буде зустрічатися з труднощами? Стараймося завжди і великодушно в душі до віри приймати правди віри, які церква проголошує, і те, чого навчає. Дорога, на яку вказує нам Христос, живучи у церкві, веде до добра, до правди, до вічного життя. Є нею сам Христос, який промовляє, який пробачає, який освячує. «Ні, сказане церкві» означає одночасно «ні, сказане Христові». Ця наука стає для нас свого роду зобов'язанням до того, щоб не загубити правди, що в церкві будівлі збирається церква спільнота віруючих людей. У святині громадиться спільнота, щоб Бог не був самотній між нами людьми, а ми люди, маючи завжди поруч з себе Бога, не були одинокому. Любі, дивлячись на історію цієї святині, варто сказати самим собі і передати майбутнім поколінням, що в ось цьому місці маємо славити Бога, бо тут є помешкання Христа Ісуса, утаєного в табернакулі при святих дарах, що Він тут чекає на нас в день і вночі. Тому, входячи до храму, вірячи в живу присутність Бога в ньому, перехрестимося священою водою, щоб усвідомити собі, що тут є Божий дім. Потім станьмо на коліна і славмо Його словами: «Нехай буде прославлене Пресвяте Таїнство, правдиве тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа». Навчаємо дітей, що це місце є Божим домом і тут треба воздавати Господу славу і чест. Пригадуємо про це молоді і самі не забуваємо цієї правди, щоб своєю байдужністю і нерозважливістю не зневажити святої Божої присутності. Приходимо до святині, щоб дякувати Господу за отримані благодаті. Дякуємо за цей храм, за чудових наших предків, які довірали Богові і доручали йому свої заміри і усі будівельні та ремонтні роботи при святині. За приклад їхньої живої віри, за співпрацю зі священниками, за жертвуване ними терпіння, за все те добро, яке тут діялося. Дякуємо за увесь чудово створений світ, за життя, за здоров'я, за усі добродійства, отримані зі щедрої Божої руки, якою нас веде і неустанно має в своїй опіці. Дякуємо за заступництво Пресвятої Діви Марії, Божої і нашої Небесної Матері. Звертаємося до неї, особливо тепер під час війни, прибігаючи під її захист. Це не хто інший, як вона вбереже нас від знищення. Віримо, що наша щира і сердечна молитва, яку заносимо до Господа через заступництво Богородиці, спричиняється до того, що попри воєнні дії в Україні ми можемо в мірі безпечно жити і не бракує нам насущного хліба.
приходимо до святині і тоді, а може інакше особливо тоді, коли гріх обтяжує наше сумління, коли усвідомлюємо те, що ніхто з нас не є без вини, але вже хто себе і інших переконує, що немає гріха, є звичайним брехуном. Тому після прослави Бога і подяки Вседержителю тут у храмі маємо обов'язок перепрошувати Господа за кожну слабкість і гріх. Не можемо поводитися у храмі як фаризей з євангельської притчі, який, вийшовши на середину святині, хвалився перед Богом тим, який він добрий, мало не лопнувши самого задоволення і гордості, принизуючи при цьому бідного митаря, який в кутку храму бив себе у груди і в покорі повторював: «Боже, будь милостивий мені грішному». Нехай в цьому місці живе і царює правда. Правда про те, ким ми є насправді, ким ми є в Божих і людських очах, які дивляться на нас через призму Божих заповідей і любові. Коли житимемо у правді, то Боже благословення нас не мине і не залишить. Коли в цьому місці покірно проситимемо про змилування, то не втратимо Божої ласки, а навпаки, зміцнімося у переконанні, що навіть ідучи темною долиною сліз, зла не лякаємося, бо з нами Бог, той, якого ніхто і ніщо не може подолати. Молімося в цьому місці одне за одного, щоб ставати живим і виразним образом Бога у світі. Нехай добро наших думок, слів і вчинків випромінює між людьми ясність Божого обличчя, щоб інші бачили в нашому житті дію Господа, любові та милосердя. Амінь. А тепер визнаймо наш